буде пульсувати доти, поки вони не сядуть і не підуть геть. І я не боюся ці слова говорити з цієї сцени. І я хочу піти до Беркута, я хочу піти до військових, до міліції. Я хочу взяти їх за руку, хлопці, і сказати, давайте будете з нами, ви слухайте їх. У вас теж є батьки, у вас є діти, і ви маєте розуміти, що відбувається. Коли побили студентів і навколо тут поставили Беркут, і там були мої речі. Я приїхала, я студентів збирала тут по всьому Києву пів-п'ята ранку. Вони були всі, ну, кров тече, я хлопця одного відвезла, в нього було пробита голова, я його відвезла в Борис. Читаємо social stream. Студент Інституту Київського університету імені Шевченка, літературний факультет. Та це таке мирне